Політично і емоційно бурхливий тиждень пережила Вінниця разом з Україною. Нарешті оприлюднили точну цифру жертв Майдану та імена тих, хто до цього причетний. А ще дізнались, з кого будемо обирати нового президента країни. Про це та інше сьогодні у «Постфактумі». Вітаю вас! На пост президента України претендують 23 кандидати. Друковані ЗМІ потерпають через останні події в країні. У президентських перегонах 25 травня візьмуть участь 23 кандидати. Стільки допустила до виборів Центральна виборча комісія. Заступник голови ЦВК Андрій Магера не виключає судових позовів, адже повернули документи ще такій же кількості претендентів. Серед них і людина без обличчя – Дарт Вейдер. До списку він не потрапив через недостовірні дані про час та місце зібрання інтернет-партії та його ім'я. Застава кожного з кандидатів – 2,5 мільйони гривень. Повернуть гроші лише переможцю та його супернику у другому турі. За даними соціологів, такий шанс є у Юлії Тимошенко та Петра Порошенка. Чого очікують від позачергових виборів глави держави у Вінниці – подивимось далі. Президентський загін сформовано із заставою у 2,5 мільйони гривень та дозволом Центрвиборчкому. У нього записалось 23 кандидати. Охочих позмагатись за найвище крісло держави було вдвічі більше. Серед найнеочікуваніших кандидатур, що залишилось у списку – одіозний мільярдер Вадим Рабинович, екс-міністр соціальної політики Наталя Королевська та лікар Майдану Ольга Богомолець. Саме із нею політологи пов'язують можливий електоральний сюрприз. Вона зараз активно працює в соціальних мережах, в інтернеті. Ми подивимося, як вона буде позиціонуватися, але на сьогоднішній день, мені кажеться, здається, що саме інтрига буде в результаті Юлії Тимошенко. Незалежні спостерігачі від президентських виборів несподіванок не чекають. Покладаються на владну обіцянку – карати за найменші махінації і спокусу кандидатів, вімкнути адмінресурс. Кажуть, існує більш глобальна проблема – виборчі комісії. Мають запрацювати вже за тиждень, але й досі не сформовані. Понятно, что не все претенденты из этого списка могут реально обеспечить свое представительство в 225 комиссиях окружных и в более чем 32 тысячах участковых избирательных комиссий по всей Украине. А для того, чтобы провести выборы в соответствии с законами, нужна синхронная и правильная работа всех, без исключения, участкових і окружних збирательних комісій. Президентський список експерти поділили на троє. В першій групі – реальні гравці виборчої кампанії. Два Петра – Симоненко і Порошенко. Дмитро Ярош, Анатолій Гриценко, Юлія Тимошенко, Олег Тягнебок, Сергій Тігіпко і Михайло Добкін. Далі – так звані технічні кандидати. Їхнє завдання – відтягнути голоси у лідерів перегонів. Для решти політиків участь в президентській кампанії – це глина для парламентських виборів. Є така когорта політиків, які впливові, але невідомі як люди з телевізора, на що реагують наші виборці. Але є і люди технічні, які будуть використовуватись для так званого негативного меседжу. Майбутнього президента люди із жалем називають камікадзе, незважаючи на прізвище. Мовляв, йому дістанеться державна руїна, але при цьому жодних поблажок. Трудний період зараз буде, хто буде. Трудний період, казна пуста. Ну, взятися, це треба, да, зважна людина. Що в нього хватає, не хватає, він скаже, що не було, він хоче. В цій історії це складно. Наш президент має бути справедливим. Що ми від нього чекаємо? Я думаю, всі ми від нього чекаємо. Це щоб наконец-то покончено було з корупцією. Щоб наконец-то наша держава стала правовим государством. Щоб кожен людина знав, що коли його... по любому вопросу останавливает гаишник, милиционер или обращается он в любые правоохранительные органы, чтобы получить адекватное решение. Чтобы он был народный, не так, как обещал, допустим, даже цей останній президент, что до кожного дойде. До кожного не дійшло. И почую кожного. Нікого вони не чули, крім себе. Вот. Я хочу, щоб він був народний він був, з народу, і щоб і був він хорошою людиною, щоб йому оглянутися назад, і йому не було встидно перед людьми.
Місія п'ятого президента України особлива, говорять експерти, об'єднати Україну після революційних подій та від'єднання Криму складно. Під силу лише тому, хто знайде спільну мову як зі Сходом, так і з Заходом країни. Вибір тут небагатий. На Південному Сході в перегони включились одразу три регіонали – Михайло Добкін, Сергій Тігіпко та Олег Царьов. Вони гратимуть на одному електоральному полі з тією лише різницею, що колишній харківський губернатор отримав офіційну підтримку партії. В центрі та на заході України жоден з них великої прихильності не має. З точністю до навпаки складається ситуація з Юлією Тимошенко, Дмитром Ярошем і Олегом Тягнебоком. Їхні виборці сконцентровані в центрі та на заході. До того ж, невідомо, як відреагують на двох кандидатів від колишньої опозиції. Спираючись на дослідження, компромісною фігурою соціологи сьогодні схильні називати Петра Порошенка. Він має найреальніші шанси на підтримку в більшості регіонів. Очікується, що у виборах президента в травні візьме участь рекордна кількість українців, хоча переможця вираховуватимуть арифметично. За кого проголосує більша частина з тих, хто прийде на дільниці, той і президент. Тим часом діючий уряд переводить вірних Україні армійців з півострова на материк. Понад 1000 родин військовослужбовців уже переїхали з Криму, зокрема і до Вінниці. Тут оселилась онучка, зять та донька героя останніх подій на півострові Юлія Мамчура. Нагадаємо, це командир 204-ї бригади тактичної авіації, що дислокувалась у Вельбеку. Про нього та його підлеглих Україна дізналась, коли авіачастина в повному складі, озброївшись лише національним прапором та співаючи гімн України, пройшла крізь кордон озброєних зелених чоловічків, які захопили аеропорт Бельбек. Не злякавшись попереджувальних пострілів, Мамчур пішов на переговори, і військовим таки вдалося потрапити на територію Литовища. Пізніше полковника викрали та тримали у полоні. Нині він у Києві. У Вінниці відважного командира вирішили нагородити відзнакою міського голови за честь і мужність. Її планують вручити Юлію Мамчуру особисто на черговій сесії міськради. Якщо ж не вийде, нагороду отримає його донька, уже вінничанка. Година Юлія Мамчура має відношення до міста Вінниці. І в якійсь мірі символічно, що місто Вінниця є столицею повітряних сил України. І за зверненням громадських організацій, а саме ветеранських і штабу повітряних сил України, ми сьогодні виносимо на розгляд питання щодо нагороди Юлія Мамчура відзнакою міського голови за честь і мужність. Ну і плюс премія там в розмірі 5000 гривень. За вірність присязі та захист кордонів дякують українським армійцям навіть діти. Четвертокласники Вінницької школи номер 13 написали їм листа зі словами підтримки і передали представнику військової частини. Згодом послання дітлахів розмістили на сторінці Міністерства оборони України у Фейсбуці. Дорогі солдати української армії, вам пишуть учні 4-го Б-класу школи номер 13 міста Вінниці. Ви нас не знаєте, але ми знаємо про вас дуже багато. Цього листа українським військовим четвертокласники написали тиждень тому. У ньому вдячність за захист кордонів, вірність присязі та своєму народові. Схвильовані подіями у державі діти не захотіли залишатись осторонь, тож своїм вчинком хотіли підняти бойовий дух солдатам. Батьки почти всього класу військові, тому їх не буває часто дуже вдома і вони сумують за домом. Тому ми вирішили підтримати їх таким чином. Замість одного уроку ми запропонували написати листа. І ми почали придумувати, як його написати і про що писати. Придумали кожен речення, а вчителька вже нас коригувала, якщо щось неправильно. Аліна Підгорна у цьому класі навчається лише 4 місяці. Ще до початку подій у Криму її батьків, військовослужбовців, перевели із Севастополя до Вінниці. Зараз дівчинка з тривогою спостерігає за тим, що відбувається у її рідному місті. Там дуже багато друзів, там і маміних друзів. Я навіть не можу дивитися новості, тому що мені страшно дивитися. Я хвилююсь за них. Коли діти дізнались, що їхнього листа розмістили на сайті Міноборони, зраділи, адже це означає, його прочитали.
Та кажуть, не це головне, а щоб війни не було. Хоча про неї знають небагато, лише що гинуть невинні люди. Вони принаймні відчувають ту тривогу, яка виникла вдома в них, серед їхніх сімей. Вони відчувають про те, що дивлячись телевізор, на очах у батьків з'являються сльози, що дуже багато хто хвилюється про своїх знайомих, які залишилися і в Криму, і по іншій стороні нашого кордону. І, звичайно, ця тривога передається на дітях. Вони бояться, що може статися і з ними. А діти паралельного 4-го В-класу свою підтримку українській армії висловили у малюнках. Я вмалювала свою руку на флазі України і написала «Я за мир». Через те, що ми всі люди, ми маємо підтримувати одне одного. Я намалював українських солдатів, які обороняють наші кордони, і намалював з боку солдата російського і з російським флагом, прапором, і закреслив його, тому що Росія хоче забрати наш рідний півострів та хоче забрати нашу вітчизну. Четвертокласники переконані, якщо хоча б у одного солдата їхні малюнки викличуть посмішку, зусилля були недаремні. Я спочатку задала запитання: діти, чим ми можемо допомогти? Дорослі, так, зрозуміло. Наприклад, кажу, я як доросла людина, я перерахувати можу кошти, я заробляю гроші. Ви маленькі діти, ви ще не можете підтримку дати ніяку матеріальну. Що ми можемо зробити? А вони, Яна Дарина, ми можемо написати листа, ми можемо намалювати малюнок. І вони самі підхопили цю ідею. Сьогодні дітки виношують нову ідею написати листа російським одноліткам. Свій патріотизм українці сьогодні проявляють кожен по-своєму. Вінницька молодь закликає ігнорувати російські товари. Все, що зі штрих-кодом північно-східної сусідки, залишати на полицях. Натомість купувати товари вітчизняних виробників. Так, молодь Вінниці привертала увагу городян до бойкоту російських товарів. Пересічні вінничани долучаються до всеукраїнської акції. Чимало містян віддають перевагу нашому, українському. Кажуть, зараз як ніколи варто підтримати вітчизняного виробника. Якимось чином від кожного громадянина потрібно, щоб залежало своє відношення і своє ставлення до Криму. Так як вони поводяться з нами, то ми в свою чергу повинні також відноситися до Російської Федерації. Я на принцип іду. Тому і бойкотую. Ніколи я спеціально дивлюсь, щоб не російські були. Мені і українські подобаються. Кожен може зробити щось своє, в частності, не покупати ці товари російських производителів. Відмову від російського підтверджують вітчизняні підприємці, які реалізовують продукцію північно-східної сусідки. Кажуть, те, що Made in Russia з кожним днем користується все меншим попитом. Тому самі бізнесмени змінюють свій асортимент на користь українських товарів. Приїжджають до нас, привозять цукерки з Росії. Ми в них беремо пірожене, але це львівська фабрика. Львівську фабрику ми беремо, а цукерки ми відмовились. Керуючись цією громадянською позицією, вже самі підприємці, ті, які займаються роздрібною торгівлею, відмовляються від отримання товарів з метою подальшої його реалізації. Бойкот окупантів – додаток для мобільного, який допоможе виявити російське серед гурту товарів. Програма сканує штрих-код та розпізнає країну виробника. Такий чудосканер завантажили вже близько 5 000 користувачів. Російський товар. Купуючи, ти підтримуєш окупантів. Всеукраїнська громадянська кампанія бойкоту російських товарів розпочалась ще у серпні минулого року. Її причиною стала блокада української продукції з боку Російської Федерації. Кримська криза по-новому активізувала українську акцію. Ну, а друкованим ЗМІ без російського паперу поки що ніяк. Адже він найдешевший і використовується близько 90% видавців в Україні. Але для них настали не найкращі часи. Ціна на папір зростає, а поставки затримуються. Друковані видання – невід'ємний помічник кадровика, переконана Тетяна Ласкавчук. Тож щороку передплачує профільні газети і журнали. У них всі новинки. Видання завжди під рукою і в будь-який момент можна легко відновити в пам'яті інформацію. Саме головне – це є перевірена інформація, це є достовірна інформація, яка міститься там, тому що там надаються конкретні
консультації, конкретні пропозиції по тих чи інших законодавствах, які приймаються на сьогоднішній день, і дійсно ми можемо на них опиратися. А юрист Володимир Дещук віддає перевагу базам з інтернету. Переконаний, так швидше. І для роботи знайти необхідний закон, і з новинами ознайомитись. Все, як то кажуть, не відходячи від каси. В інтернет-виданів немає ніяких обмежень там, в часі, наприклад, там, якщо там, газета там, чи друковані ЗМІ там, друкуються там, на протязі неділі раз там, чи двічі. Да? Я собі задаюсь питання, навіщо чекати там, середи, да? Чи навіть, скажу більше, вечірнього випуску новин телебачення, да? Коли можна на протязі дня там, двічі-тричі зайти на інтернет-ресурси і, ну, і володіти всією інформацією. Те, що сьогодні інтернет-ЗМІ випереджають друковані, не потребує підтвердження. Один з вінницьких щотижневиків онлайн читає вдвічі більше людей, ніж друкований варіант. Якщо є якийсь сенс друкувати щось на папері, то це повинен бути аналіз, це повинно бути пояснення для читача, чому відбулася подія, що відбудеться далі, чого чекати ще. Це повинен бути якийсь експертний аналіз. Журналіст повинен знайти ту думку і той коментар, який не може знайти для себе проста людина, для того, щоб пояснити собі ситуацію. Оце має сенс на папері. Все, що стосується швидких новин, все, що стосується мультимедійності, все, що стосується фоторепортажів, відеорепортажів, на сьогоднішній день це може бути тільки в онлайні. Не на користь друкованим виданням і нинішня ситуація в країні. Нестабільність нацвалюти викликала подорожчання газетного паперу. За нього видавці розраховуються доларами. Якщо на початок року ми входили з ціною на папір десь 6 гривень і 50 копійок, і по цій ціні ми проводили передплату, то зараз ціна паперу вже складає біля 9 гривень. Через те, звичайно, що зараз друкованим засобом масової інформації українським буде набагато важче вижити, ніж електронним. До всього додаються проблеми із постачанням. Папір переважно імпортують з Росії. Раніше ми могли розтаможити папір десь за півдня. Були такі моменти тепер, після того, як трапилася оця конфліктна ситуація із Росією і трапився на кордоні у нас оцей, ну я назву хаос, колапс, як ви хочете, розтамажували ми машину і тиждень, і навіть 10 днів. Через дефіцит та подорожчання паперу редактори не виключають зростання цін на газети. Аби не втратити читачів і самим не зазнати збитків, шукають компромісу. На перший час знайшли. Ми, наприклад, зараз тимчасово зменшили кількість кольорових сторінок із 32, у нас всі були кольорові сторінки. Зараз у нас 8 кольорових сторінок. Але ви знаєте, жодного невдоволеного читача до нас ще не зверталось. Можна піти іншим шляхом і просто якийсь номер газети буде не 24 сторінки, а 20. Я просто хочу, щоб люди з розумінням поставились до того, що зараз час, коли треба виживати. Зараз час, коли треба розуміти один одного. Те, що інтернет не витіснить друковані ЗМІ, медійники переконані. Кажуть, ще не один десяток років любителі зможуть під ранкову каву почитати улюблену газету та вдихнути знайомий запах типографської фарби. Залишайтесь з нами, далі говоритимемо про таке. «Мені болить моя країна» – вінничани присвятили кліп «Небесній сотні». Сквер Козицького незабаром виглядатиме по-новому. 1669. Стільки українців постраждали на Майдані. За останніми даними Міністерства охорони здоров'я, у лікарнях й досі залишаються 128 чоловік. Ну а Генпрокуратура уже затримала 12 спецпризначенців, яких підозрюють у причетності до розстрілу Майдану. Крім того, уже є докази, що операцію планувала ФСБ Росії, а стріляли бійці Альфи та Беркуту. Накази керівникам спецслужб давав колишній президент України Віктор Янукович. Свій погляд на криваву трагедію висловили вінничани. Відзняли кліп і назвали його «Мені болить моя країна». Молоді люди самі придумали сюжет, його герої – янголи Небесної сотні.
«Мені болить, моя країна» – це видно по очах авторки проєкту Марини Мельник. У них сльози, як розповідає про свій відеоролик. Це вже друга робота дівчини на тему Майдану. Вона сколихнула інтернет. За тиждень тисячі переглядів і коментарів. Хоча дівчині просто хотілося розповісти, як болить трагедія Майдану. Був один альбом, де були зібрані повністю всі фотографії загиблих людей у нас на Майдані. Коли почала гортати ці фотографії, то складніше всього було дивитися на знімки, з яких я бачила посмішки, тому що я розуміла, що ці люди вже ніколи, на жаль, не зможуть посміхнутися своїм рідним, близьким. Відеоролик знімало до десятка небайдужих молодих людей. Кажуть, це неймовірні відчуття на межі нервового зриву. Їхня реакція на атмосферу, що оповила країну. Це було не натхнення, тому що натхнення, мабуть, навіть шукають в якихось прекрасних речах, в якихось пейзажах, в якихось позитивних емоціях, а це було не натхнення, це був крик душі. А на знімальному майданчику – відверті сльози. Артистка та фотомодель Катерина Бошко зіграла Україну. В її уяві – це чорноброва та караоко-брюнетка. Однак вжитись у протилежний власній зовнішністю образ дівчина змогла завдяки бажанню допомогти країні. Это настоящие слезы. Не знаю, плохо это или хорошо, что это настоящие. Мне многие тоже спрашивали, говорят, ну ты ж не заплакала на камеру, нет? Типа это ж, ну как бы там, вы как-то там искусственно, вы ж там киношники, вы ж там умеете. Не умеем. Завдяки їм кліп відзняли за один день. Від напруги підгиналися ноги та трусилися руки, згадує Катерина. Загалом відчуття повної віддачі і спустошення. Адже не грали, а проживали ті події. То були такі емоції, які грати не потрібно було, бо це було чисто людяне вираження, скажімо так, жалю та болю за тих, хто помер в нашій країні. Необхідні декорації готували прямо у студії. У відеосюжеті акцент на національні кольори. Ними розмальовували щити і каски, перезнімали дубль за дублем сцени, на яких мирний Майдан став місцем жорстоких вбивств. Хотілося б, щоб люди ніколи не забували про це, і я думаю, що цей матеріал буде таким нагадуванням кожному, що сталося. Тепер дівчата разом мріють про останню частину трилогії. Хочуть бачити Україну квітучою, а її людей – щасливими. Україна, вона єдина. І все у нас буде хорошо. Щоб я не плакала в образі України, щоб у мене не був вінок із колючої проволоки. Я хочу, не знаю, вінок із кучі цвітів, кучі всього. Проєкт ніким не фінансувався та не підтримувався. Свою роботу відеоаматори присвятили пам'яті Небесної Сотні. Це погляд власними очима на трагедію всього українського народу. У Вінниці генеральне прибирання. Як і щороку, після зими небайдужі вінничани виходять у двори, парки і сквери та закочують рукави. Збирають сміття, фарбують лавки, білять дерева. Шик і блиск мають навести до Великодня. Робота кипить по всьому місту. Суботнику п'ятницю вже традиція. Сьогодні зранку закачали рукави жителі трьох будинків по Хмельницькому шосе. Вони об'єднались у СББ 3 роки тому. І відтоді разом наводять лад там, де живуть. Володимиру Людві доручили боротися із шкідниками. До справи чоловік підійшов відповідально. Дерева вапном білить старанно. Повинна бути чистота. На носі Пасха, на носі першотравень і таке інше. Повинно бути людям добре. На спільне благо працюють і у приватному секторі. Разом з його мешканцями розбирають стихійні смітники вздовж дороги і представники квартальних комітетів. З приводу знахідок жартують. Все є, трошки спирту, є пиво, є капці, тут взутися можна, випити, закусити, все є. Все, що потрібно для суботнього. До Великодня прибрати обіцяють весь приватний сектор міста. Малозабезпеченим громадянам, які на вулицях, яких немає земельних ділянок, це, зокрема, такі вулиці, де Глібоуспенську, Данила Нечая, центральні вулиці, там Островську вулиця, ми надаємо пакети з малозабезпеченим громадянам, рукавички. А робітники ЖЕКу номер 7 на п'ятничний суботник вийшли усім колективом. Метуть двори, порпаються в клумбах, фарбують лави у національні кольори. Як звичайно. Каждый день мы работаем и выполняем, кажется, те услуги населения, которые с ним очень за нами закреплены. Но в данный момент мы делаем декоративную штукатурку цокольной стенки.
Вот. А сколько сделаем, все зависит от того, как погода. Не забули городяни і про парк Дружби народів. Там теж наводять марафет усім миром. Саме головне, що працюють. Не можу казати, що все ідеально, да, тому що багато ще роботи. Дійсно, тільки фактично там 10 днів якихось, як розпочали там, я би так сказав, розкачку, да, щодо наведення порядку після зими. Але важливо, що дійсно роботи проводяться, і воно стає з кожним днем все краще. І що на території і багатоповерхової забудови, і на території приватного сектору. Між тим, муніципальна поліція нагадує, спалювати сухе листя та інші надбання прибирання заборонено. Якщо впіймають, доведеться сплатити штраф. Штрафи не помінялися від 340 до 1360 гривень. Штраф, який наші працівники, працівники міліції складають адміністративні протоколи, направляють на розгляд адміністративної комісії. Телефонувати 1560 цілодобову варту передає мобільним групам, які постійно діють в місті. Вони під'їжджають відповідно і... Навіть це ввечері, вночі, в будь-яку пору дня. Так, на нічний час також телефонувати можна. Весняна толока у місті триватиме до 17 квітня. На громадсько-корисні роботи вийдуть ще й працівники міської ради та виконкому. Нове обличчя незабаром матиме і площа Європейська. Вже після Дня перемоги розпочнеться капітальний ремонт Меморіалу Слави. Трохи пізніше змін зазнає уся територія скверу. Хоча і не кардинальних. Це буде не перша реконструкція. Архітектори обіцяють зберегти історичний колорит площі і в той же час зробити більш сучасним дизайн. Ми вирішили зазирнути у минуле і майбутнє знакового для Вінниці місця. Людмила Мефодіївна щоранку на площі Європейській годує голубів. У свої 80 жінка пам'ятає, славно було. І люди не такі, як зараз. Пригадую каруселі і якийсь дивний будинок. Тут колись, це здається, в цьому зданні генерали чи розмірали були. Це дуже давно було. Ну, туди... Нікого не допускали, ніде нічого, ви поняли? Ось так тут було 50-ті. Людно та весело. На місці Меморіалу Слави стояла гранітна колона із шаром наверху. За нею каруселі, кафе, де продавали морозиво, та перший у місті театр, який потім став дитячим кінотеатром. З усього того лише ялини на своєму ж місці. Тепер вони – хранителі вінницької історії. Цей весь квартал. То, що ми маємо між архітектором Антонова, Козицького, Грушевського і Соборні, це організовувалася адміністративна площа міста. І закінчувалося взагалі на той час місто, от якраз де вулиця Козицького. Оце отаке планувалось. Планувалося, це було підтверджено на генплані 19 столітті, що це буде площа. Для нашого невеличкого міста, провінційного на той час, мабуть, то була вже забагато площа, велика, верніше. І приймається рішення, починається потрошку забудовувати з боку вулиці Соборній ця площа. На початку 19 століття площа стає бульваром, потім Олександрійською площею, а згодом парком. Безкоштовним для відвідування, тому що парк, який знаходився на території парку Горького, це було платне місце, нам потрібно було оплачувати. Відповідно, в 1911 році було споруджено ілюзіон, в 1911-му завершили спорудження і пустили у хід водогінну вежу, було споруджено бесідки, тобто це була зона відпочинку. Саме таким і пам'ятає давнішній сквер вінничанка Наталія Єфимівна. Тут просто були із піска дорожки, і обыкновенные лавочки, очень много деревьев, і тут дуже багато народу завжди гуляло. А так, в принципі, тут було дуже хорошо, але зараз совершенно другое звучання, ну, другая тема прийшла. Інша тема і справді прийшла. У 74-му у Вінниці оголошують конкурс на створення у сквері Меморіалу Слави учасникам революції 1905-17 та солдатам Великої Вітчизняної. Перемагає у ньому Яків Куленко. Над партійним завданням скульптор трудився рік. Треба було встигнути до 60-х роковин революції 17-го. Чоловік каже, нервів зіпсував багато. Важко прийшлося. Робив я його на цьому заводі залізобетонних конструкцій. Грохочучи ці мости там і там ці сварщики, ну, ситуація була жахлива. Не для творчості.
фігури пропарили. Коли витягували, то одна із них, солдата фігура, там ця петля, за яку тримали, не витримала, і цей солдат грохнув і розвалився. І все. А тут треба вже ось відкривати пам'ятник. За ніч переформували, знов залили, знов туди засунули цього солдата, і знов там пропарили його, витягнули, привезли, змонтували. Коротше кажучи, до роковин він був зроблений. Меморіал слави трьох поколінь, так його назвали, помпезно відкрили і майже одразу демонтували. Бетонні фігури воїнів замінили на бронзові. Вони охороняють солдатський спокій досі. Офіційної назви площа до сьогодні не мала. Сквер Козицького – назва народна. Минулого року рішенням депутатів стала європейською. Аби відповідала закладеному сенсу, після свята перемоги площу реконструюють. Є теорія архітектурна по функціонуванню пам'ятних місцин. Територія діє як можна повніше, якщо вона виконує як можна більше функцій. Серед цих функцій може бути, ну так от згадати, це комунікативна, меморіальна, ритуальна, побутова, дозвілева, транспортна. І якщо от ви відразу спробуєте асоціювати, ця територія виконує всі ці функції. І тому, чим більше ми їх будемо розвивати, тим більше ця площа буде задіяна в житті міста і вона буде об'єднувати вінничан навколо себе. Кардинальних змін капітальний ремонт не передбачає. На площі все залишиться так, як було. Її просто осучаснять. Ця площа тепер вже має господаря. Тобто від імені міської ради за неї буде відповідати наш Подільський туристичний центр, керівник, який тут є. Тобто тепер ця площа знаходиться під пильною увагою міської ради виконкому. Певним чином стихійне, коли різні відомства і організації займалися обслуговуванням цієї площі, тепер завершується. Меморіал слави відгородять кущами, але для вшанування пам'яті героїв біля вічного вогню місця залишать достатньо. Хай люди заходять на цю територію, заходять молодята вклонитися, вшанувати пам'ять, це нормально. Але використовувати як пішохідну трасу, я тут погоджуюся абсолютно. Тому якщо якісь зелені насадження зроблять, культурні, чемні, акуратні, які не будуть руйнувати, то нічого страшного не буде. Хочемо кардинально обмежити в'їзд фактично транспорту на територію Європейської площі. Сьогодні вона сформувалася, зверніть увагу, як дитяче місто. Тобто там сьогодні прогулянки, там сьогодні відпочинки. Що буде основною, це повністю озеленення. Прибрати стихійну торгівлю як таку взагалі з цієї площі. Просто прибрати. Ніяких більших холодильників, ніяких торгівельних точок, які б не відповідали відповідним нормам. Разом з цим домовитися з власниками кафе та ресторанів, що виносять на Європейську свої літні майданчики, врахувати особливості цієї території. У відділі у справах молоді та туризму оголосили конкурс. Збиратимуть фотографії, легенди та історії, пов'язані із історичним місцем. Найактивнішому з краєзнавців обіцяють подарувати планшет, а матеріали використати для туристичної презентації. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Таким видався цей тиждень. Сподіваюсь, наступний для кожного з нас буде радісним. Не забуваємо творити добрі справи, і тоді світ ставатиме добрішим. Лише від нас залежить, у якій країні ми житимемо завтра. Щасти вам!